Ми знаходимося біля Тернопільської окремої артилерійської бригади, де під час обіднього шикування має відбутись освідчення військовослужбовця. 45-річний військовослужбовець Василь Друзюк із села Пороги Богородчанського району Івано-Франківської області у лютому поїхав на схід. Нещодавно повернувся із ротації, проходив службу в Луганській області. Перед освідченням розповів, як познайомився з Іриною. Очі, голос і сама кохана сподобалась. Це перший раз. Такого, що я ніколи, такі вчинки я ніколи не робив. Це перший мій вчинок такий. Хвилююсь дуже. О 12-й годині військовослужбовці виходять на обіднє шикування. Його проводить тимчасово виконуючий обов'язки командира військової частини А-3215 Ігор Ларін. Василь Друзюк знаходиться за трибуною, щоб Ірина не побачила його. Солдат Данілова! Я! До мене! Слухаюсь! Пішу, виходжу. Я все-таки не чув ваших слів. Я сказала «да». Ще раз? «Да». Ще раз? «Да». Станом та інформація, яка в мене на сьогодні, це перший випадок освідчення військовослужбовців в колі своїх бойових друзів. Після освідчення військовий оркестр Тернопільської окремої артилерійської бригади виконує композицію «Наречена». 47-річна військовослужбовець Ірина Данілова з Луганської області каже, що почали зустрічатись 2 тижні тому. Сюди приїхала з учебки служити. Ну і побачились, почали общатися. Сподобались на одному. Що гарний чоловік, добрий, відзивчивий. Прес-офіцер Тернопільської окремої артилерійської бригади Юрій Кульпа розповів про Ірину та Василя. Вона наречена з Східної України, а наречений з Західної, що символізує об'єднання України або слова «Схід» та «Захід» єдині не тільки на слові, а ще й на ділі. Він нещодавно повернувся з зони ведення бойових дій з операції об'єднаних сил. Вона нещодавно прийшла до нас з навчального центру, оскільки підписала контракт. І так, де доля їх звела тут, ну, як бачимо, що доля не спить, вона зводить в той час. В тому місці і саме в Тернополі 2 тижні тому вони зустрілися, познайомилися, а сьогодні він вже їй запропонував руку та серце. Богдан Буденчук, Андрій Бодак. Новини.